І до волинських спортсменів легкоатлети з Волині продовжують підіймати рейтинг України на міжнародних змаганнях. Волинянин Ерік Костриця здобув у срібло на чемпіонаті у Чехії. Спортсмен змагався на дистанції 100 метрів, фінішував з часом 10,76 секунди. А днями волинянин Віган Гуцул фінішував п'ятим на міжнародному турнірі з легкої атлетики у італійському Конельяно.